Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, о цій порі новини. У студії для вас працює Руслана Козиряцька. І про головні події середи дивіться просто зараз. Обов'язковий ПЛР-тест та двотижнева самоізоляція. Через поширення світом нового штаму коронавірусу Дельта український уряд посилив обмеження при перетині кордону. Автоматичне опалення для житлових будинків, бібліохаби замість книгозбірень, приміщення для театру «Віримо». На 9-й черговій сесії міськради депутати розглянули зо 300 питань. Здадуть до кінця 2021 року. У Кам'янському триває будівництво та модернізація 3 багатофункціональних стадіонів та льодової арени. Монета із гривою від завтра Нацбанк України вводить в обіг нову колекційну монету номіналом в 5 гривень. Її назва – Чорнобиль. Відродження – кінь Пржевальського. Хотіли як краще, вийшло як завжди. У Дніпрі в парку Глоби гинуть качки. Все через неправильне годування, кажуть експерти. І про це та інше більш детально. Відновити історичні годинники, перетворити книгозбірні на бібліохаби, перевести на індивідуальне опалення 1004 житлових будинки. Такі рішення ухвалили сьогодні депутати на черговій сесії Дніпровської міської ради, а ще прийняли в комунальну власність зачинений цвинтар на житловому масиві «Сокіл». Ухвалили програму зайнятості населення, а також збільшили перелік об'єктів для приватизації і розглянули петицію про надання театру «Віримо» власного приміщення. Подробиці далі в сюжеті. Самі регулюватимуть температурний режим у квартирах і менше платитимуть. На черговій сесії міської ради депутати ухвалили рішення, і тепер у понад 1000 будинків Дніпра з'явиться автономне опалення. Новація стосується 1- та 3-поверхових будинків, перехідний період – 1-2 роки. У міськраді кажуть, встановлення індивідуальної системи опалення у помешканнях дозволить городянам заощаджувати на комунальних платежах в зимовий період. Тариф на теплопостачання зменшиться у рази. Наприклад, якщо в середньостатистичній 9-этажці оплата за квадратний метр складає порядка 30 з небольших гривень, то в 1-3-этажних домах стоїмость складає порядка 100 гривень. Тому було прийнято рішення таке, для того, щоб у жителей була можливість і самостійно контролювати температурний режим в квартирі. У міськраді зазначають, усі мешканці отримають дозвільні документи та проєктну документацію на автономне опалення. Тим, хто не має заборгованостей за тепло, дадуть ще й компенсацію з міського бюджету, що покриє витрати на його встановлення. Боржники зроблять це за власний кошт. Також на сесії депутати виділили 2,5 мільйона гривень на відновлення у місті 4 годинників. В департаменті житлового господарства міськради говорять, основне завдання підрядників – збереження автентичності цих об'єктів з використанням сучасних матеріалів. Вони вже досить давно не працюють, але вони є окрасою нашого міста. І, в принципі, було б дуже добре, якщо б їх відновили. Це годинники, які мають історичну цінність, в тому числі це годинники на будівлі колишньої міської думи, будинку мисливців і на будинку номер 102 на проспекті Яворницького. А на зміну бібліотекам у Дніпрі прийдуть бібліохаби, кажуть у профільному управлінні міськради. Дві бібліотечні системи, що працюють зараз у місті, об'єднають в єдиний комунальний заклад та модернізують книгозбірні. Таке рішення ухвалили на сесії депутати. Вже незабаром в кожному районі міста з'явиться по одному бібліохабу. Наше завдання – створити на базі цих бібліотек універсальні бібліохаби, в яких можна не тільки отримати книжку, але ж долучитися до електронних видань, до електронної бібліотеки, послухати лекцію від цікавого спікера, поспілкуватися, навіть випити фліжанку кави. Розглянули на сесії петицію про надання театру «Віримо» власного приміщення. Цьогоріч він святкуватиме 30-річний ювілей, але й до сьогодні орендує місце для вистав. Тому прихильники колективу організували збір підписів. Петиція набрала понад 3000 голосів. Надати доручення гуманітарному департаменту, відповідно, здійснити всі заходи і підшукати приміщення,
і надати відповідні пропозиції депутатському корпусу. Театр, віримо, буде святкувати своє 30-річчя, і це було б дуже здорово, якби в цей рік ви, міська влада, знайшли для нас приміщення, яке було б достойно і наших глядачів, і самого театру. Окрім цього, на сесії ухвалили програму зайнятості населення на наступні 5 років, збільшили перелік об'єктів на приватизацію та прийняли у комунальну власність зачинений цвинтар на житловому масиві «Сокіл». Загалом депутати ухвалили майже 300 питань. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Приміщення продали, бюджет поповнили. У Магдалинівці знайшли приватного власника для колишньої будівлі податкової. Двоповерхову нерухомість на аукціоні придбав місцевий підприємець. Загалом було 6 претендентів. А от ціна будівлі під час торгів зросла від стартової утричі. Новий власник розповідає, хоче розширити бізнес, тож вже розпочав ремонт. Встановив нові вікна на першому поверсі, навколо будівлі зробив бетонне мощення і оновив систему водовідведення. Зазначимо, цьогоріч на Дніпропетровщині продали приватним інвесторам 12 об'єктів державної власності на загальну суму понад 14 мільйонів гривень. До кінця липня, кажуть у регіональному відділенні фонду держмайна, планують отримати ще 10 мільйонів гривень по вже укладених договорах купівлі-продажу. Як тільки дізнався, що будівля податкової, минуле здання податкової підлягає приватизації, я не... Жодного сумніву в мене не було, що потрібно участвувати. Тому що в нашому селищі рідко з'являється така можливість. Робимо поточний ремонт по мірі можливостей. Плануємо верхні етажі здавати в оренду. На першому етажі хочу відкрити аптеку. Плюс ще там пару приміщень вільних буде, теж в оренду буде здаватися. На сьогодні оголошено 15 аукціонів з продажу об'єктів державної власності, а всього в роботі регіонального відділення перебуває 120 об'єктів. Це абсолютно різні об'єкти, починаючи від пакету акцій державних підприємств і закінчуючи окремим нерухомим майном. Україна посилює обмеження на в'їзд, нові правила перетину кордону через новий штам коронавірусу «Дельта». Таке рішення ухвалили сьогодні на засіданні уряду. За інформацією міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, світом шириться новий штам, зокрема спалах «Дельти» зараз спостерігається в Росії, складною ситуація залишається і в Індії. І щоб не допустити поширення недуги і в нашій державі, на початку серпня в Україні повернуть ПЛР-тестування для невакцинованих при в'їзді за кордоном. Крім того, особливому контролю підлягатимуть неімунізовані іноземці або українці, які прибули з Російської Федерації та Індії. Якщо вони провели останні 7 днів до перетину кордону в цих країнах, вони підлягатимуть обов'язковій самоізоляції протягом 14 днів без можливості дострокового її припинення. Водночас в країні нарощують темпи вакцинації. На сьогодні щеплення від корони отримали понад 5 мільйонів українців, а от до кінця року держава отримає ще 47 мільйонів доз вакцини. Зокрема, за кошти державного бюджету до кінця року буде привезено 20 мільйонів доз вакцини від компанії Pfizer. Цієї кількості вакцин буде достатньо, аби виконати завдання щодо повної вакцинації більшості дорослого населення України вже в 2021 році. Саме таке першочергове завдання в цьому році стоїть перед Міністерством охорони здоров'я. Дніпропетровщина нині один із регіонів-лідерів за темпами вакцинації, але при цьому захворюваність на COVID-19 за останні 2 тижні суттєво збільшилася. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Наразі в медзакладах лікуються від корони понад 500 людей. Водночас в регіоні продовжують вакцинальну кампанію і наразі щепилися понад 417 тисяч людей. При цьому 2 дози препарату отримали майже 153 тисячі. Крім того, заявки на імунізацію можуть подавати колективи. Для виїзду мобільної бригади потрібно щонайменше 500 охочих. Працюють в області і центри масової вакцинації. У нас в Дніпропетровській області їх вже відкрито 30. Вони розташовані у всіх великих містах, районних центрах. Вони розташовані в селищі міського типу Широке. Є обласний центр вакцинації населення в Мінорі. Центри вакцинації працюють не тільки зараз у суботу і неділю, а й працюють всі 7 днів.
Про дистанційку поки не йдеться, школи не закриватимуть. А от є умови. Якщо в Україні знов посилять карантин через пандемію коронавірусу, школи працюватимуть. Про це повідомив сьогодні очільник МОЗ Віктор Ляшко. Але щоб дітей не розпускали по домівках і вони могли гризти граніт науки, безпосередньо спілкуючись з вчителями, більш як дві третини співробітників навчального закладу мають бути вакциновані. В разі виходу регіону з зеленої зони епідемічної небезпеки, тобто потрапляння або в жовту, помаранчеву чи червоний рівень епідемічної небезпеки, задля того, щоб заклад продовжив роботу, йому необхідно мати як мінімум 80% повністю вакцинованих працівників цього закладу. Плюс одна країна для українців відкрився і Люксембург. Про це повідомив очільник Міністерства закордонних справ України Дмитро Кулеба. Щоб перетнути кордон, потрібно мати при собі біометричний закордонний паспорт, документальне підтвердження мети поїздки, медичний поліс, дійсний на території ЄС, а ще перед посадкою на літак туристи мають надати один з трьох документів – сертифікат про вакцинацію, справку про одужання або ж негативний тест на COVID-19 в електронному чи паперовому форматі, зроблений не раніше, ніж за 72 години до виліту. Натомість у США не планують скасовувати обмеження на поїздки. Все через штам Дельта. Таке рішення ухвалили після засідання Білого дому. Посадовці також взяли до уваги статистику захворювання, особливо серед нещеплених громадян. Нині в'їзд до Сполучених Штатів заборонений більшості неамериканців, які протягом останніх 14 днів перебували в Англії, 26 країнах Шенгенської зони, Ірландії, Китаї, Індії, Південній Африці, Ірані та Бразилії. Троє в тяжкому стані, а двох вже відпустили додому. У лікарні Мечникова рятують трьох постраждалих у ДТП. Автотроща сталася у вівторок поблизу села Грушувато-Криничне Синельниківського району. Там зіткнулися два легковики – Volkswagen і Deo. В результаті постраждали п'ятеро людей – троє чоловіків та дві жінки. Всіх ушпиталили. Двійко з них обійшлися легкими травмами. Їх вже відправили на амбулаторне лікування. Троє зараз у реанімації. Двоє вкрай важких – чоловік і жінка – зараз в реанімаційному відділенні. Вони дихають за допомогою апарата штучної вентиляції. І, на жаль, їм дають ліки, які підтримують артеріальний тиск і сердечний ритм. Замість цифр букви в Україні школярам початкових класів змінили систему оцінювання знань. Про це йдеться в документі на офіційному сайті Міносвіти. І тепер замість 12-бальної системи вводять вербальну оцінку. Виставлятимуть її як усно, так і письмово. А замість балів будуть букви. П – початковий рівень, С – середній, Д – достатній та В – високий. ОМОН закликають ввести оцінювання з перших днів навчання, а підсумковим оцінюванням підбивати успішність за рік. Крім того, у міністерстві наголошують, оцінка – конфіденційна інформація і вона має бути доступна тільки учням та їхнім батькам. По 2000 гривень на дитину, щоб зібрати малечу до школи. Таку суму незабаром виділить Кабмін за дорученням президента кожній малозабезпеченій родині. Про це повідомив речник глави держави Сергій Нікифоров. Зараз в країні приблизно 150 тисяч школярів. На їх збори до 1 вересня у бюджеті передбачили майже 300 мільйонів гривень. Зрозуміло, що таким сім'ям готувати дітей до першого дзвоника, до 1 вересня, найскладніше. Тому, аби полегшити їм підготовку до початку навчального року, уряд готовий виділити по 2 тисячі гривень на дитину, не на родину, а саме на дитину. Монета із гривою від 29 липня Нацбанк України вводить в обіг нову колекційну монету. Її номінал 5 гривень, а назва – «Чорнобиль. Відродження. Кінь Пржевальського». Монету присвятили поверненню рідкісних диких скакунів до зони відчуження, тому на аверсі – кольорове зображення коня Пржевальського, а на реверсі – лось, бурий ведмідь, чорний лелека, зубр і рись. Всі вони занесені до Червоної книги України. Тираж колекційної монети – 40 тисяч. Екземплярів.
Під Дніпром триває будівництво об'їзної дороги. Це буде 7 кілометрів нової магістралі в обхід обласного центру. Роботи в режимі 24 години, 7 днів на тиждень. На 12 ділянках працюють 200 фахівців і 100 одиниць техніки, кажуть у службі автомобільних доріг Дніпропетровської області. На дворівневій розв'язці мостовики влаштували підпірні стінки, зробили гідроізоляцію, змонтували прогонові балки. А нині зверху в'яжуть арматуру під майбутню монолітно-бетонну плиту. Крім того, вже готові з'їзди з одного боку майбутнього шляхопроводу. Залишилося влаштувати верхній шар асфальту. Ними рухаються автівки в об'їзд будмайданчика. Працюють дорожники і поблизу вулиці Мільмана. Там відсипають земляне полотно, а на окремих ділянках влаштовують дорожній одяг і проводять комунікації. Триває будівництво другої черги обходу міста Дніпро. Ця дорога з'єднає між собою Запорізьку трасою 08 та Південний міст, що дозволить розвантажити місто Дніпро від транзитного транспорту. Живу в Кам'янці, дуже удобно працюю в аеропорту. Звісно, удобно по об'їзній об'їхав і одразу на роботі. Ну і взагалі, це удобно, то, що грузові запустять по об'їзній, не будуть через міст їхати, розбивати дороги і все прочее. Звісно, це дуже удобно. До кінця 2021 року 4 масштабні спортивні об'єкти планують завершити і в Кам'янському. Це багатофункціональні спорткомплекси у різних районах міста, також льодова арена. Два стадіони планують відкрити вже в вересні до Дня міста, ще один та льодову арену модернізують до кінця року. 11-річна Марія Білошапкіна вже 6 років займається волейболом. Вона – призерка не лише міських, а й регіональних змагань. Юна спортсменка тренується майже щодня, і дівчина ділиться, планує стати олімпійською чемпіонкою. Я давно їжджу на ігри, але не боюсь ні одного противника. Я злюсь, коли проігрую, та щось не виходить. І радуюся завжди, коли виграю. Волейбол – це непредсказуема гра. Ти не знаєш, що буде, тому ти повинна готуватися ко всьому. Щоб здібностям Марії і інших спортсменів міста було де розвиватися, у місті оновлюють спортивну інфраструктуру. Зокрема, вже незабаром планують відкрити аж 4 багатофункціональних спорткомплекси. Так, у південному районі міста по проспекту Конституції будують найбільший з місцевих спорткомплексів. Крім футбольного поля, тут будуть зони для ігор, бігова доріжка, майданчики для стрибків. Тривають ремонтні роботи і по проспекту Перемоги. Тут зараз роблять дренажну систему, по завершенню укладатимуть штучне покриття. На Черемушках тут будують. Це також на функціональний спортивний комплекс. Тут футбольне поле, волейбольне поле, баскетбольне поле. Будуть також дитячі спортивні площадки, будуть трибуни, роздівалки, туалети. Цей многофункціональний спортивний комплекс ми плануємо відкрити 1 сентября цього року. Також ведеться будівництво комплексу по проспекту Конституції на Соцгороді. Той комплекс буде найбільший в місті, ми плануємо відкрити до кінця року. І також третій комплекс ми будуємо на лівому берегу, на 10-й мікрорайоні по проспекту Побєди. І плануємо його відкрити 18 сентября, до Дню міста. У міськраді кажуть, інфраструктура та технічне оснащення одного із стадіонів дозволить не лише тренуватися спортсменам, а й приймати змагання обласного і всеукраїнського рівнів – з футболу, волейболу, баскетболу та тенісу. Кипить робота і на будмайданчику першої в місті критої льодової арени по проспекту Аношкіна. Наразі тут ведуть фундаментні роботи і виготовляють купол для накриття будівлі. Найбільший стадіон – це по проспекту Конституції. Там у нас порядка 1000 посадочних місць буде. Остальні стадіони – 300-500 місць предусмотрено. Льодова арена включає в себе непосередньо льодову арену, включає здання адміністрації, також включає здання, де будуть знаходитися тренерські, душові і роздівалки. Льодова арена, вона буде дозволяти по своїм розмірам проводити соревнування по хокею любого рівня. Роботи з будівництва льодової арени планують завершити до нового року. Анна Шостак, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі закуплять ще 3000 нових сміттєвих баків. Першу поставку очікують наприкінці тижня. Про це повідомили в компанії «Екологія-Де», яка виграла тендер рік тому і вивозить сміття з усього міста. Транспортують побутові відходи 32 машини. Наразі «Екологія-Де» надає послуги з вивезення побутових відходів на всі території міста. На території міста встановлено більше 9 тисяч контейнерів, які вивозяться щоденно за графіками за всіми районами міста.
На підприємстві «Екологія Д» кажуть, щодня вивозять понад 1000 тонн великогабаритного сміття, і кількість відходів, які продукують дніпряни, збільшилася. Сміттєвози інколи не витримують навантаження або доводиться мати справу з великогабаритними та будівельними відходами. Додають проблем і вандали. За 3 роки вони спаплюжили майже 3000 контейнерів. Это связано с тем, что ломают контейнера, в частном порядке выносят строительный мусор и слаживают не на специально определенный майданчик, а бросают именно в контейнера. Поэтому происходит поломка как мусоровоза. Сейчас порядка больше 3000 контейнеров поломаны. Вбивче частування. У Дніпрі в парку Глоби гинуть качки. Причина, зазначають експерти, неправильне годування. Відтак люди, які хочуть зробити добру справу та пригостити пернатих хлібом чи зобою, навпаки, наближають їх до смерті. Чим можна підгодовувати птахів, дізнавалася наша Дар'я Пшенична. Останніми днями у парку Глоби перехожі натикаються на тушки мертвих качок. Експерти кажуть, скоріш за все, пернаті стали жертвами городян, які пригощають їх хлібом. Серед таких добродіїв і Валерія. Дівчина полюбляє прогулятися парком після роботи, тому у її сумочці завжди знайдеться смаколик для качок. Іноді буває, куплю собі булочку, або там може бутербродик якийсь з роботи останеться, і мені дуже подобається їх покормити, тому мені кажеться, що я роблю таке от немного добре діло. Орнітологи у свою чергу наголошують, усім птахам категорично заборонено їсти хліб, адже це може наблизити їх до загибелі. Організм качок не виробляє необхідних ферментів для перетравлення здоби. Відтак шматочки просто накопичуються у шлунку, а потім розбухають і бродять. Результат – отруєння організму. Хліб або булочки краще замінити, зазначає орнітолог Михайло Листопадський. Любі крупи, рослинні рештки, творог, якісь сири, але це мають бути якісні, непрілі продукти. Тобто все, що є на полицях наших продуктових магазинів, що є сировиною, а не оброблено якимось термічним, хімічним або якимось іншим способом. Тобто чим продукти більш природніші, тим вони краще будуть засвоюватися і птахами, бо їхні травні системи адаптовані до харчування саме продуктами сільськогосподарського спектру. Крім того, особливу небезпеку таїть хліб з цвіллю. Він призводить до тяжкого захворювання – аспергільозу. Від цієї недуги птахи вмирають вже за кілька днів. Аби не допустити масової гибелі пернатих, керівництво парку проводить роз'яснювальну роботу із відвідувачами. Ми повісили велике кількість запрещаючих табличок, говорящих про те, що птиц кормити не стоїт, не треба. Ми ведемо в соцсетях роз'яснювальну роботу. Ми розказуємо і показуємо, як птиці живуть і як їм комфортно. Комфортно в этой системе, что их устраивает, и что они не голодны, и у них все есть. Озеро, которое есть, в нем большое количество тех природных компонентов, которым вполне достаточно. Людям може здатися, що після підгодівлі птахи ситі, але вже за декілька днів може наступити смерть. Я сьогодні в котрий раз ходила, гуляла по парку, хотіла опять покормити уточек, а тут вижу вот табличку повесили о том, что нельзя птиц кормить. И как-то я задумалась, решила загуглить. Вот. И действительно нельзя, таки очень многие сейчас начали об этом писать, о том, что птички болеют, потом им очень тяжело переваривать хлеб, и впоследствии, к сожалению, умирают, и мое доброе дело оказалось таки, наверное, недобрым. Також мокрий хліб, який не з'їли качки, може стати причиною замулення водойми, навіть сприяти розмноженню щурів. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпропетровщина на національному рушнику єднання. Частину полотна з характерними для регіону орнаментами до річниці незалежності вишила майстриня Валентина Уксень. Викладачка художньої вишивки з Павлоградського району працювала над ним 3 тижні. Зобразила дерево життя птахів та поле квітів. Композиція з червоних ниток має легкий та ажурний вигляд. В одне ціле рушники від 24 регіонів України з'єднають та розгорнуть на співочому полі у Києві вже 23 серпня.
Я сама вибирала, який малюнок мені вишивати. Сама составляла малюнок. Рушникові шви, вони більш притаманні нашому регіону. В рушникових швах, що ліцо, що ізнанка однакова, узлов, звісно, не повинно бути ні в якому разі. В основному на рушниковими швами вишиває дерево життя. Ну, а в нашому йдуть красно-оранжеві тона по нашому регіону. Малюнок составляє вишитий 49 см, букви по 4 см заввишки. І до новин з Олімпіади. Продовжує радувати своїх прихильників найкраща українська тенісистка Еліна Світоліна. Перша ракетка України вийшла у півфінал одиночного розряду на змаганнях у Токіо. У чвертьфіналі спортсменка у двох сетах з однаковим рахунком 6-4 здолала італійку Камілу Джорджі. Таким чином Світоліна перевершила своє досягнення на Олімпіаді у Ріо 5 років тому, де дійшла лише до 1/4 фіналу. Тепер у півфіналі Олімпіади 2020 тенісистка поміряється силою із чеською спортсменкою Маркетою Вондрушовою. А ось дві інші українські тенісистки вибули з токійських змагань. Дніпрянки Людмила та Надія Кичинок не змогли обійти в 1/4 фіналу парного турніру росіянок Олену Весніну та Вероніку Кудерметову. Тож з рахунком 2-6 та 1-6 для наших тенісисток вже друга для них Олімпіада цього разу завершилася. До речі, спортсменки-близнючки рідко виступають разом. Кажуть, таким чином їм вдається зберігати гарні родинні взаємини. На цьому в мене все. Бажаю вам гарного вечора, а більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети можна переглянути в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. От якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим, бережіть себе, вірте в краще і все буде добре.